Ми з тобою вивчали тераси, та мало дощу не був. І до світанку гуляли щоразу, поки у місті гул. Хочеш, я вперше стану на лижі цієї зими. Хочеш, у гори підем затишні, схилом зійдем до води. Купимо в дім кота чи собаку, тільки вигулюй сам. Хочеш, подам тобі вранці каву і круасан. І годуватиму м'ясом, салатами, ситним борщем. Вчасно спитаю, вчасно мовчатиму, що б ти хотів іще. Хочеш, навчуся писати на Java свій самий перший код. Хочеш, будемо разом навчатися і досягати висот. Можемо збільшити список наших з тобою ідей. Можемо збільшити спільне щастя на двоє, на троє дітей. Ми б з тобою вивчали тераси, та мало дещо не був. Дивлюся в очі твої і хочу, щоб ти це чув.